американське документальне кіно в Миколаєві. Наше місто стало одним з учасників проєкту «Кінобус-2017». Перегляд фільмів відбувається на базі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Що пропонували глядачам, дізнавалась наша знімальна група. Наше місто завершає цьогорічний проєкт. Кінобус пробуде тут 2 дні. Його організатори вже побували в Кривому Розі, Запоріжжі та Херсоні. Це перший тур порівняно невеликими містами. До цього фестиваль американського кіно «Незалежність» відбувся в столиці, Харкові та Дніпрі. Чому в поле зору потрапили інші куточки країни? Ми продовжуємо проводити фестиваль в великих містах, таких як Київ, Харків, Львів. Але нам здається, що дуже важливо його розширити і дати можливість брати участь людям у ньому і в менших містах. І навіть в Києві можна побачити художній американський фільм, але дуже-дуже рідко можна побачити документальний фільм, навіть в Києві. Тому в менших містах, як Миколаїв та Херсон, це майже неможливо. Планують показати 4 повнометражних фільми. Це справді незалежне документальне кіно, що до кінотеатрів ніколи не потрапить. Чим американські фільми відрізняються навіть від європейських, вони все ж таки, може таку досить таку якусь крамольну річ скажу, але вони намагаються бути, окрім творчого, такою составляючою, намагаються бути і прикладними, тобто нести таку, дослідити тему повністю. Однак звичайним переглядом кінострічок організатори не обмежуються. Усім, хто прийшов до актового залу бібліотеки імені Кропивницького, запропонували майстер-клас зі створення документального кіно. Там, крім лекційної частини, є й практична. Зробив таку тему майстер-класу, якби «Хвилина міста» називається. Тобто кожному учаснику мінімум треба зняти хвилину в місті, те, що для нього місто, його особисте або взагалі Миколаїв. Тобто дається якби повна свобода. Бажаючи відзняти власний, хоча й однохвилинний фільм знайшлись і в нашому місті. Аліса Мількадамян цього року закінчила школу. Документалістикою зацікавилась серйозно. Планує пов'язати з нею майбутню професію. В будущем я хочу стати журналістом, і я хочу зв'язати свою життя з яким-то політичним уклоном, журналістика в цьому напрямку. І мені здається, документальні фільми, політика, журналістика, мені здається, воно має якусь спільну зв'язку, ніть. І тому мені цікаво все це услышати. Наступного дня учасники фестивалю дізнаються долю українського кіно за останні 20 років. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.